Пане Голово, шановні колеги, закінчується 10-й тиждень війни, яку Путін, його кліка і друга армія світу розв'язала проти суверенної незалежної України. Війну, яку вони збиралися виграти бліцкрігом за 2 дні. І Збройні сили України, які створені нами всіма за 8 років з 2014 року, знищили цей міф. Московія покрилася ганьбою через низьку боєздатність свого війська і через військові злочини своєї солдатні, бандитів і варварів. Ми дякуємо Борису Джонсону, доброму моєму другові і доброму другові України, за надихаючу промову, яку ми щойно чули. Ми дякуємо за особливу допомогу Сполученим Штатам Америки, президенту Джо Байдену, за їх лідерство, за рішення про ленд-ліз, як результат тривалої багатолітньої спільної роботи. Зброї замало не буває. І очевидно, що в найближчі тижні Україна стане ще сильнішою. Але нам треба ще більше. І давайте вже мріяти про ракети, які здатні досягати не лише крейсеру Москва, але й міста Москва. Маємо продовжити роботу з партнерами по санкціям проти рашистів. Ембарго на нафту і газ, повна торговельна блокада, визнання Росії терористичною країною і тотальна ізоляція. Санкції мають бути відсутні не лише для російської верхівки, а й до так званого глибинного народу із далеких провінцій, який є соціальною базою путінського режиму, який підтримує його криваві злочини і який має розділити відповідальність разом зі своїм фюрером. Війна не лише забрала тисячі і тисячі життів українців. Війна зруйнувала нашу економіку, її треба не просто тримати на плаву, її треба відновлювати в умовах бойових дій. В одній руці меч, в іншій плуг. І якщо реальністю став ленд-ліз, ми так само доб'ємося і плана Маршалла. Ми маємо забезпечити виважені економічні рішення і жорсткий контроль за використання кожної гривні, долара, євро, які йдуть на відновлення економіки. А це означає, настав час повернутися до прозорих конкурсів на керівництво НАБУ і спеціалізованого антикорупційного прокурора, інших реформ, які необхідно з огляду на те, що ми незабаром станемо країною-кандидатом в члени ЄС. Слава Україні!